Усім привіт, ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову я, Прикарпатський Громан. І я знову почав грати в гру Railway Empire 2. Тепер я вже граю по-новому, хочу подивитися, що в мене було не так, що неправильно. І буду це відео робити зараз, знімлю промежуток часу 10 років. Тобто поділю все відео, поділю всі відео по 10 років, тобто спочатку і до кінця. Ось перша частина, яка буде розтягнута від 30-го до 40-го року. Відео буде трошки довгим, але я все ж таки хочу зачепити всі аспекти цієї гри. Ну що ж, давайте почнемо гру і просто попробуємо кожне місто розбудовувати так, як воно, напевно, хоче. Тому що я починав гру як в обичний Railway Empire, першу частину, яку я грав. То там, в принципі, проблем з перевозками пасажирів не було. Тобто там була кількість пасажирів, я їх перевозив, і вроді би все було нормально. А ось тут, бачите, кількість пасажирів дуже велика, але чомусь потяги їдуть напівпорожні, тобто повністю не загружені. Я розумію, що треба, напевно, додати до основного мого міста окремі, скажімо так, міста, куди наші пасажири хочуть, напевно, подорожувати. Ну, ось. В цьому великому регіоні у вас є конкурент, але немає особливих завдань. Можете строїти свою железнодорожну імперію відносно спокійно. Ну, ось, давайте почнемо. Виберемо наше місто. Так, наше місто Шикутімі. Давайте подивимося. Так, що воно потребує? Ось бачимо, що потребує воно кукурудзу, м'ясо, шерсть. Ну і ми будемо виробляти тут, я так розумію, ось тканину. Так, давайте подивимося, де у нас. Ось у нас є тканина, і зразу подивимося. Бачите, производство, в принципі, іде. Ну, я думаю, производство іде тому, що у нас є, бачите, прокладена, ну, скажімо, автомобільна дорога, по якій, напевно, по логіці гри доставляється якась енна кількість цих товарів. На дорозі я нікого не бачу, до речі. Ну, будемо вважати так, що ніби воно поставляється, бо ось, бачите, саме производство іде. Ну, і ось. Так, давайте тепер перейдемо у розділ пасажири. Бачите, у нас нема ні одної станції. У нас є попит, я так розумію, що Квебек Сіті, не розумію, чи він далеко, чи він близько, цей Квебек. Ага, Квебек дуже близько, до речі. Ось, напевно, давайте прокладемо перший наш маршрут до Квебека. Так, будуємо так, залізнодорожну станцію. Давайте почнемо, як і обично. І зараз будемо бачити, як правильно починати гру в цій версії гри. Так. Так, тепер ще одну станцію. Так, ну що, ось я побудував першу лінію. Коротше, трошки важко будувалося, тому що я ось так поклав хаотично вокзали, а ось не врахував рельєф місцевості. І, коротше, дуже великі підйоми були. Ну, тут підйоми в грі дуже важливі. Ну, мається на увазі рельєф, бо потяг дуже помало буде підніматися на горб, але буде досить швидко спускатися. Тому є ось такі нюанси, коли прокладаєте дорогу, то треба на початок дивитися на рельєф. Рельєф місцевості. Коротше, ось так я проклав, одним словом. Ну і давайте попробуємо запустити потяг. Давайте. На початок я хочу запустити один, але він буде сугубо скорий, тобто пасажирський мається на увазі. Так, давайте ось сюди, на Квебек. Ось бачите, Шикутімі і Квебек Сіті. Ну що, давайте виберемо, давайте другу колію.
Так, і Квебек у нас буде перша колія. Давайте ось так. І вибираємо локомотив. Давайте оцей кузнечик. Він у нас один. І поки що я буду класти один потяг. Тобто не буду робити їх два. Хоча, в принципі, дорога в нас не така уж і, скажімо так, близька. В принципі, є такий невеличка відстань, що все ж таки можна було покласти і два. Але поки що я покладу один потяг. Якщо треба буде, я потім добавлю. Ну що, ось є наш коник. Так, він у нас тут загружається. До речі, треба не забувати класти завжди ось такі ремонтні споруди для того, щоб наші потяги могли вчасно ремонтуватися. Так, покладемо. Є. Так, ну і звісно, треба покласти також потяг, але щоб він був грузовий. Ага, до речі, що я забув зробити, так це показати напрямок руху одразу. Ось так, давайте. Так, бачите, потяг заново зробився, ну, в принципі, нічого. Це у нас пробний. Давайте тепер із нашого міста Квібек-Сіті відправимо потяг до нас у наше місто. Так, тепер це буде у нас грузовий, і зараз будемо бачити, що у нас до чого. До речі, можете замітити, що я не поставляю товари ні сюди, ні сюди, тобто не тканину. В общем, ніяку сировину я не поставляю в наші міста, а буду зараз возити, допоки є можливість, скажімо так, її возити, одним словом. Так, Quebec City. Давайте друга. І давайте третя колія. Тут у нас буде сугубо грузовий. І так само один потяг. Давайте цього коника. Давайте, ось так. Так, так, перший потяг поїхав. Так, а тепер Квебек. Квебек-Сіті. Так, потяг. Ну, в принципі, на початку, бачите, багато вагонів можна причепити. Так, і зразу будемо дивитися. Бачите, процес, скажімо так, производства іде. Хоч, в принципі, я не поставляю сюди сировину, але ось процес іде. Тобто, я так розумію, так само ось звідси з ферми, бачите, у нас тут є ферма, звідси, скажімо так, по цій дорозі поставляється сюди сировина. Ну, вона не надто швидко поставляється, тому ось поки що так. На початку не буду поставляти, бо я знаю, що міста дуже маленькі і вони не так багато потребують саме цих товарів. Так, зараз будемо бачити. Так, ну що, ось бачимо, що другий раз наш потяг рухається у сторону нашого міста, з якого ми починали. І вже бачите, в нього не 8 вагонів, а вже тільки 4. Так, поки що я нічого все одно не везу. Бачите, робиться тут м'ясо, тобто є якесь виробництво. Не обов'язково зараз на початку гри підключатися сюди і возити м'ясо. А ось тепер давайте перейдемо до пасажирів. Так, Квебек. У Квебеку у нас тільки до нашого міста ось ходить поїзд. На це він витрачає, я так розумію, майже 10 днів у дорозі. Так, і давайте подивимося в наше основне також місто на пасажири. Тут така сама картина. І я ось замітив, є Монреаль. Бачите, 7 пасажирів, я так розумію, які і 7 почти, які би хотіли попасти в Монреаль. Подивився я на мапу, і Монреаль у нас ось тут. Тобто ми можемо прокласти ось тут дорогу по напрямку до Монреаля. І слідом я бачу, що є місто Бангор.
Місто Бангор у нас ось тут, або Бангор. Бачите, ось тут. Ну, воно набагато далі. Ну, давайте почнемо, напевно, все ж таки з міста. Ось Монреаль, так як воно трошки ближче. І я думаю, щоб прокласти туди дорогу, нам грошей вистачає. І так, ось є дорога у нас на Монреаль. Ось тут я зробив ось такий трикутник, тобто на всякий случай, якщо мені треба буде підключати пізніше ось цю ферму, то вже буде готові рельси з'єднуватися з містом Квібек-Сіті. Так, ну давайте відправимо потяг на Монреаль із нашого міста. Так, так само беремо потяг і назначаємо. Для того, щоб назначити дорогу потягу, нам треба спрямувати дорогу в потрібні напрямки. Так, ось так. І заодно не забувати покласти тут водонапорну башню. У нас вона, до речі, є. І покласти тут на вокзалі так, ремонтне депо. Є. Ось так. Тут у нас все добре ніби. Давайте подивимося по напрямках. Тут все добре, то можна прокладати. Так, ну що, ось давайте перейдемо до наших міст. Так, бачимо, що Квібек-Сіті і Монреаль, два потяга ходить до цих міст. Так, також вирішив побудувати ще один товарний потяг, який буде з'єднувати Монреаль, де виробляють пиво, і місто Квібек, де виготовляють м'ясо, тобто харчі. Ось такий товарний буде потяг рухатися між ними. Ось так. Будемо бачити, що з цього буде. Так, ну що я хотів сказати. От в Шікутімі, в наше основне місто, приїхає потяг. Два пасажирських потяга. І ось бачимо, що у Квібек-Сіті, я так розумію, зараз прямує товар. Тобто вагони загружені всього лише на 84% і на 87%. Тобто пасажирські на 84%, а ось почтові на 87%. А ось у Монреалі, я так розумію, що взагалі нічого не їде чомусь. Показник ось тут пасажири, тобто я не розумію, це взагалі, що я перевіз, чи очікують, і чому так багато очікують. Ага, ось бачите, очікують 14% пасажири і 14% всього лише почта. Так, понятно. Так, що тут у нас? Квібек. Тут у нас усе по нулям. Взагалі. Тобто у нас нема ніяких пасажирів, які хотіли би, я так розумію, рухатися ну, в якесь із міст. Ну, я не знаю, може ще треба зробити потяг, який би рухався із Квебек-Сіті до Монреаля, саме пасажирський. Давайте так попробуємо зробити і будемо бачити. Бачите, тут теж по нулям, до речі. Ось така проблема цієї гри, дуже мало ресурсів, як заробити, я ось мав 3 мільйона, багато, звісно, я не можу заробити на 4 потягах, і в принципі і нема резону для того, щоб відправляти ось сюди потяги з м'ясом. Бачите, в принципі тут у мене все справляється. Одне, що можна зробити, попробувати, давайте, я не знаю, чи це щось дає, якщо викупити, наприклад, ось м'ясокомбінації. Ну, давайте попробуємо. Так, а може все ж таки він нам буде допомагати заробляти гроші. Ось бачите, прибуток. В принципі, це добре. Якщо, бачите, товар, сировина, верніше, поступає і виготовляється якийсь товар, який я можу продавати без затрат на те, щоб доставити саме сировину. І так само, напевно, ось тут. Ну, я поки що не буду викуповувати, тому що в мене дуже мало коштів лишилося. Одне, що я можу купити, це, напевно,
Давайте все ж таки новий потяг. Ось так, поки що ми не будемо купувати новий потяг, поки що ми його будемо тримати у нас у депо. Так, давайте подивимося на Монреаль. Так, бачите, Шикутімі так само по нулях. 12 днів займає саме доставка наших пасажирів. Ну, давайте саме на пасажирській лінії ми поміняємо їм локомотиви. Так. Так, до речі, що я замітив, що я граю тут, оказується, не самий, а ось цим мадаму. Так, думав, що я граю один, я, напевно, щось не виключив. Так, в принципі, якщо порівняти наші фірми, давайте ось так я порівняю. Так, я, в принципі, її навіть обігнав. Але, в принципі, ми йдемо нога в ногу. Так, але ось на її прикладі я бачу, що все ж таки дороги вона проводить. В принципі, можна так подивитися, як грає комп'ютер сам по собі. Я думаю, що розробник заклав тут таку функцію, щоб можна було піддивитися. І ось я бачу, що ніби вона і сюди проклала дорогу, і уже я так думаю, що, напевно, хоче возити пшеницю. Але думаю, що, в принципі, вона це не робить, так як і я. Тому що нема саме ось такого спросу. Так, що в неї тут взагалі є і що вона взагалі возить? Ну, давайте подивимося на ось цей потяг. Возить сюди, ось бачите, шерсть, я так розумію, і роблять з неї тканину. Або хлопок. Це, напевно, хлопок. В общем, возить хлопок, робить тканину. І так само продає. Верніше, торгує у другому місті. Ось, бачите. Потяг їде, і я так розумію, що він їде ось сюди, в Піцбург. Ну, поки що ми йдемо нога в ногу. Так, ось у мене якась перша поломочка. Ну що, ось я трошки пограв, і вже зміг підключити три міста нових до своєї залізної дороги, тобто Бангор, Портленд і Оттава. Межі Монреалем і Бангором через Квебек. Межі Монреалем і Бангором через Квебек я пустив грузовий потяг, який у мене перевозить межі цими трьома містами грузи. Ось можете подивитися. Так, в принципі, тут курсують два потяги одночасно, вони курсують по одному і тому же маршруту. І можете бачити, що грузовий потяг, ось, наприклад, Квебек Сіті він взяв м'ясо, а в Монреалі він брав пиво. І ось бачите, пиво він взяв у Монреалі і в Квебек Сіті догрузився м'ясом. Я не знаю, чи він вигружав пиво в Квебек Сіті. І зараз він прямує до міста Бангор. Ось тут. Так, зараз він трошки, я думаю, що пришвидшиться, тому що тут, напевно, дорога на підйом. В принципі, можна буде йому тут трошки поміняти локомотив. Більш сучасний можна буде покласти. Типа ось такий. Ось так. А я думаю, що він буде кращий. Так, і так само я зробив пасажирський потяг, який курсує у мене також через три міста. Так, давайте я його знайду. Так. Ага, ось це, напевно, він. Ні. Ага, ось він, так, це пасажирський потяг. Він, в принципі, курсує так само, як і грузовий, між цими трьома містами. Возить пасажирів. Я так думаю, що треба буде його поміняти і з'єднати місто Оттава із містом Монреаль. І потім зробити поворот сюди на Портленд, для того, щоб або зразу на Бостон,
для того, щоб зробити більш короткий маршрут, скажімо, щоб пасажири, які би хотіли добратися до Бостона, вони могли по другій відці поїхати до другого міста. Так, давайте треба буде. Давайте ще зробимо один потяг, так як у мене тепер з'явилося місто Портленд. Треба зробити пасажирський потяг, який буде їхати з нашого міста Шикутімі до Портленда. Так, давайте зробимо такий потяг. Це буде пасажирський. Так, набираємо йому. Так, слідуюче місто буде Квібек. Давайте в Квібекі це буде, напевно, третя лінія. Так, третя. Потім місто Бангор. У Бангорі це буде четверта лінія. Я вирішив, ось бачите, повністю всі залізнодорожні лінії з'єднувати ось такими переїздами, тому що якщо у вас відокремлення, дуже важко потім відрахувати, на яку лінію має він під'їхати. Буває таке, що ви назначаєте, а потяг має їхати десь на розворот, щоб потім сюди заїхати. Коротше, він губить дуже багато часу. Ну і з Бангора, звісно, він буде йти на Портланд. У Портланді це буде, звісно, перша лінія. І так само назад, тільки ми будемо міняти їм станції. Тут була четверта, то тепер буде у нас третя. Ось так. У Квібек-Сіті це у нас буде перша лінія. Ось так. Ну і, звісно, в Шикутімі він приїхає у нас на першу лінію. Так, вибираємо локомотив. Так, який тут у нас є? Давайте, напевно, ось такий. Але тут треба вибрати швидкий, тобто, щоб не возив вантажі. Давайте поки що один потяг зробимо. Так, ось так. Таким чином я заміняю всі 4 потяги, які могли курсувати між цими містами, поки що одним. Зараз я підзароблю гроші і зроблю ще додатковий потяг пасажирський, який буде курсувати між цими містами. І ми зразу бачимо, що ось тут у нас додається ще одна станція, тобто Портленд, бачите? Дорога до нього дуже далека. І ми бачимо, що зараз ми їдемо через станцію Квібек-Сіті. Наш поїзд їде зараз через станцію Квібек-Сіті. І також бачимо, що у нас є потяг, який курсує між Монреалем і Квібек-Сіті. Тобто у розкладі нашого ЖД-вокзалу є для пасажирів можливість поїхати із Монреаля, із Шикутімі до Монреаля через Квебек-Сіті. Ось бачите, тут показано. Так. Так, ось Бангорі вже 40 тисяч мешканців. І ось, до речі, в Шикутімі я бачу, що у нас є потреба у пасажирських перевозках і у почті. Тобто трохи не вистачає потягів. Але це добре, тому що все ж таки треба, щоб було тут по 100%, а не по 39%, щоб потяг не ходив порожнім, тобто не витрачалося лишні гроші. Так як у нас потяг в одну сторону вже пішов, ось він, по-моєму. Так, це він. Цей пасажирський, що я перший його робив. А другий пасажирський, ось він якраз направляється до Квібек-Сіті і потім до Шикутімі. Так, Квібек-Сіті, також бачите, у нас тут є потреба в перевезенні людей. Так, і у нас додавалися, що тут, які станції ще у нас додавалися, це Оттава.
На Отаву поки що нема прямого напрямку. Монреаль. Так, Портленд. Ось, зато на Портленд у нас є. Так, Отава у нас ось тут. Я не пам'ятаю, чи я тут відправляю якийсь потяг. Напевно, все ж таки його тут поки що немає. Так. Так, я ще тут не прокладав потяг. Тут треба буде, напевно, із Квібек-Сіті. Або, напевно, через Монреаль на Портленд або на Бостон. Поки що я не кладу потяг. Най буде поки що так. Ще одно хочу сказати, що бачите, усюди у мене, скажімо так, виробляється продукція. Тут у мене тканина робиться, але я сюди сировину не привозю. Тобто її привозять по усіх дорогах. Не везу, тому що я вважаю, що поки що не треба. У нас поки що міста маленькі, тому нема мені смислу ще витрачати гроші на потяг, який буде сюди довозити сировину, яка і так тут є в наявності, якщо включити потреба, бачите. Сировина, в принципі, тут 100%. Тут, в принципі, у нас все йде в 100%. Якби великої потреби нам нема чого робити. Я думаю, якщо місто зросте, то, звичайно, якщо на вокзалі буде не хватати ось тканини, тобто будуть вивозити її, скажімо так, швидко, тоді потрібно буде доставляти потягом для того, щоб ми могли робити все більше і більше. В принципі, так у мене у всіх моїх містах. У Квібек-Сіті тут взагалі 24 одиниці, взагалі я тут нічого не роблю. Але ось бачите, м'ясо тут в принципі є. Я думаю, що цей показник буде зростати, ну, з мірою зростання наших міст. Ну, так само в Шикутімі, в принципі, у всіх містах. Так як я починав, коли починав гру, то я зразу підключав ось залізну дорогу, наприклад, до ферм, до підприємств різних. Я так думаю, що це все ж таки моя помилка була, тому що не треба було це робити. Бо іноді поїзд приїхає 1-2 вагона, а іноді їздить просто так собі в холосту, нічого не привожуючи, не доставляючи і витрачаючи на це гроші і час. І я вирішив, коротше, почати ось заново і, в общем, не возити поки що. От дивлюся на цей показник, бачите, 23, 24 можна зробити, є на складі 23, тобто склади забиті. На що доставляти, я думаю, що наставляти нічого не треба. Поки що обійдемося так, як є. Ну що, давайте підводити підсумок цього десятиріччя. Так, провів я дорогу ще до Норфолка, Вашингтона, Філадельфії, Нью-Йорк-Сіті. А також в цю сторону до Монктон, а також Галіфакс. Одним словом, узбережжя я зайняв. І так, на початку гри ми появилися у місті Шикутімі. І ось звідси почали розбудовувати. І ось так я зрозумів, що перед тим, як починати будувати, нам необхідно подивитися своє населення, тобто як воно зростає, а також дивитися на ось ці показники почта, пасажири, а також грузи. Також у нас є ось такий графік міст, з якими ми маємо з'єднатися. Самі бачите, тут ми бачимо є дні, тобто дні – це важлива складова нашого руху потягів. Тобто, я так розумію, чим швидше потяг буде приїхати, наприклад, в якесь місто, тим краще для нас, тому що ми будемо заробляти більше коштів. Ось бачите, тут навіть є, я вже багато розбудувався, і ось бачите, є у мене ось міста, де ми, верніше, наші пасажири мають робити пересадку, щоб попасти в определенне місто. Ось так. Так, це перше ось таке, що я замітив. Друге, це давайте перейдемо до виробництва. Виробництво само по собі
воно не міняється. Тобто ви нічого не можете зробити з ним. Тобто пришвидшити, зменшити. Воно має йти своїм чередом. Я так розумію, в першому десятиріччі тут ви взагалі нічого не міняєте. Ось бачите, як було у мене Quebec City на початку. Ось я викупив підприємство. Я навіть його не, скажімо так, не розширював, не збільшував його продуктивність. Лишив так, як воно було. Але все ж таки за 10 років ось почала появлятися моя перша обща прибіль. Бачите, плюс 17,5. Так у мене було мінус 400, мінус 300, і з кожним часом все менше і менше. Ось за перших 10 років все ж таки я своє підприємство викупив, скажімо так. Так, слідуючи, що я зрозумів, це не треба, якщо навіть у вас, ось як на, давайте все-таки на оцьому підприємстві ми і подивимося, не треба зразу відправляти потяги, які би доставляли нам, наприклад, ось скот для виготовлення м'яса. У Quebec City я взагалі на початку гри не відправляв ніякого м'яса, тому що у мене воно завжди появляється. Наприклад, перейдемо до Chicoutimi. Бачите, тут у мене є тканина. Не дуже багато її тут беруть, тому що тканину багато де виготовляють. А ось, бачите, є ось така проблема, що немає її куди поставляти, тому ось, бачите, тепер почало виконуватися производство зразу, тобто не треба робити дорогу, наприклад, до цього хазяйства, тобто не треба возити на початку гри. Тому що, в принципі, воно і так виготовляється, але якщо ви будете постійно потягом возити по одному вагону, коротше, нічого воно вам прибилі ніякої не дасть, а потім з часом взагалі поїзд буде уходити в мінуса. Типу. Само по собі там, я так розумію, сировина появляється, тому що ось по грі закладено, що по всій дорозі, напевно, все ж таки, типа доставляється якийсь товар для виготовлення. Ну, в Quebec City, як я і казав, я все ж таки поклав уже ось зі скотобійні, верніше, із осього корівника перевозю скот от сюди для забою. Тобто все ж таки я сюди вже тварин везу. На початку гри я цього не робив, тепер везу, тому що у мене появилося більше потягів, і бачите, все ж таки м'ясо забирають, і производство наше не зупиняється, тобто воно не успіває зупинятися. До речі, ось місто Портланд і місто Бангор у мене швидко зросло. Знову таки, нічого я в ньому не робив взагалі. Бачите, в Бангорі у мене робиться, ось якщо подивитися, робиться як тканина, так і доски. Ну, доски це вже я зробив, я поклав фабрику по производству дощок, а ось в місті Портленд я поклав фабрику, яка випускає меблі, і таким чином поліпшив свою економічну складову, і також, в принципі, ці два міста у мене виросли самі по собі, я взагалі сюди нічого не відправляв. Ось, до речі, тут у мене є скотобійня, і я ось на цьому прикладі вирішив возити, ось бачите, в Бостоні робиться м'ясо, і в Портленді. Тобто з одної ферми я поставляю як у Портленд м'ясо, так і у Бостон. Але бачите, ось потяг, який поставляє в Бостон, так як містечко дуже маленьке, і якось м'ясо не дуже споживається і експортується, одним словом. Ну, я думаю, потім я зроблю, бачите, тут у мене є ще лінія, недобудована, скажімо так, це у мене дорога йде на цю ферму, скотоферму, на корівники, а ось двійна дорога, яку я від собі, виходить, зроблю, я її направлю, скорше всього, на місто Олбані.
а потім з Олбані на місто Сіракюз. Ще точно не знаю, тому що ось тут розбудувалася моя суперниця. До речі, перейдемо до наших конкурентів. Бачите, вона вже має майже 300 тисяч, а я всього лише 120 тільки доходить. Але судячи, як вона це будує взагалі, не розумію, як цей інтелект цієї гри будує. Тут взагалі це я не розумію, це її будівництво. Що це за будівництво? Не можна було провести таку дорогу по землі. До речі, ще одне моє зауваження. Скажу зараз, щоб не забути. Ось тут є показник, бачите? Тут є загрузка поїзда, і щоб відображалися наші висоти. От загрузка поїзда, ви можете нажати, і ви вже зразу бачите, які потяги куди курсують. Тобто червоні – це дуже загружені, зелені у нас не загружені. Жовті загружені наполовину. Ось ми можемо бачити, які напрямки у нас найменш прибуткові. Ось бачите, тут курсують два поїзда. Один у нас потяг, получається, він грузовий, а ось другий пасажирський. І ми бачимо, що саме пасажирський заповнений наполовину, а ось грузовий, до речі, по ось цим містам, це у нас курсує він, якщо я не помиляюся, мені здається, із Портланда, напевно, і до Норфолка. Давайте подивимося в поїздах. Ага, ось я знайшов потяг, який рухається по цій лінії. Є пасажирський, ось він. Так, він рухається з Портленда і до Норфолка. Тобто ось така лінія. На лінії у мене є 5 потягів таких. І ось так. Коротше, я вирішив не робити від кожного міста по потягу, вирішив зробити ось довгу лінію для того, щоб нашим пасажирам не треба було пересідати. Наприклад, якщо людина їде із Шикутімі, ну, наприклад, у Вашингтон, то вона вимушена пересідати ось тут, пересідати десь ось тут, ось тут. А так у мене виходить, один потяг пасажирський йде з Шикутімі через Квебек до Бангора і в Портленді закінчує свій шлях, а другий поїзд виїхає з Портленда через Бостон, Нью-Йорк, Філадельфію і Вашингтон. Тобто ось таким чином, я так думаю, що так набагато краще і більше буде приносити нам коштів, ніж класти, скажімо так, по одному або по два потяги, які будуть рухатися всього лиш від одного міста до другого. А так вони захвачують набагато більше міст. І також вийшло у мене, що Портланд, це у мене такий пункт пересадки, де у мене курсує потяг також на Монреаль, напряму, бачите, ось по цій лінії. Потім на Шикутімі, потім на Норфолк, це я маю на увазі потяги пасажирські, а також по ось цій у нас північній гілці до Галіфакса. Так же само я будую і грузові потяги, я там создаю, наприклад, 3-4 потяги і їх пускаю між 3 або 4 станціями. В процесі, я думаю, якщо міста будуть зростати і де більше у мене буде показників зростання, тим там треба буде більше, ну скажімо так, міняти розклад потягів, удаляти одні, додавати другі, в общем. Ну поки що мене повністю все влаштовує, бачите, у мене зростає місто моє Шикутімі, починає зростати, і Нью-Йорк-Сіті. Але я думаю, що це вже будемо ми в другій грі дивитися. Я знову буду випускати частину гри. Так, це ми закінчимо в 40-му році, а слідуча частина у нас буде з 40-го по 50-й. Ось там ми і подивимося, що міняється, що до чого, що як. А ось в цій частині перших 10 років, ось саме найголовніше я сказав, це
першим ділом не робити потяги, які у нас будуть возити ось такі різні. Ну давайте почнемо, якщо у нас виготовляється тільки на початку пиво, якась тканина і м'ясо, тобто не обов'язково, наприклад, ось як я в Бангор тканину майже не возю, а вона все одно виробляється. Тобто не треба. Ну тут вже у мене в принципі є, ось бачите, забув, до речі, сказати, ось тут я вже поставляю. Об'ясняю чому, тому що це такий трошки невдалий порівняння. Якраз в місто Бангур я ось поставляю тканину, тому що, до речі, у мене тут уже було із 14 позицій, було всього лише 2. Тобто потяги настільки багато забирали, що тканини не було. А ось бачите, я поклав гілку ось звідси, по цій дорозі, і у мене, до речі, все почало з'являтися. Давайте перейдемо до дальніх таких, от у мене є, ну давайте Нортфолк. Бачите, ось тут у мене є м'ясо, його не дуже забирають, тому я і не кладу ось дорогу, наприклад, сюди, до ось цей скотного двора. Так. Тобто на що? Воно і так м'ясо тут, коли його забирають, воно тут появляється і іде, ось бачите, почався якийсь процес. Хоча я м'ясо сюди не возю, я тільки вивожу пасажирів і забираю вже готову продукцію, тобто м'ясо. На початку, оце я й маю на увазі, що не обов'язково возити зразу сировину. Я на початку почав більше займатися пасажирами, а також вивозити просто із міст. От, наприклад, робите один потяг, який буде їхати на Квібек-Сіті. Спочатку пасажирський, можете два, бо на початку поїзди просто прості дають, і вони не дуже швидко їдуть. Дуже багато часу проходить, тому можна робити, в принципі, два. Але якщо місто дуже близько, то можете робити і один потяг. А другий буде сугубо грузовий. Чому я так роблю? Я просто бачу загрузку пасажирського і грузового потягу. Бо якщо ви кладете потяг, наприклад, ось тут, кладете, наприклад, не швидкий, не товарний, а типа мішаний, автоматичний, то потяг набирає, коротше, всі вагони, які він може, і пасажирські, і грузові. І тоді ви не розумієте, що толком потяг перевозить. А ось коли переходите в показники, ось бачите, у мене тут вже показують, що є груз 100% треба забрати, є також пасажири на 52% і почта на 54%. Тобто місто не порожне, треба забирати. І якщо ви бачите, що поїзд загрузився і поїхав, ось загрузився, забрав все і поїхав, наприклад. І все по нулям. Значить, все в порядку. От поїзд поїхав, доїхав до Квібек-Сіті, ви бачите, що показник 0. Наприклад, от поїзд поїхав, уже починає розгружатися, а ви бачите, що показники по нулям. Значить, не треба робити другий потяг, і один потяг тут справиться. Бо якщо ви покладете другий потяг, то якщо буде в місті 0, пасажирів, 0 почти, 0 грузу, то він приїде і просто він майже нічого не візьме і може взагалі поїхати порожній. Але в принципі, чим більше місто зростає, тим більше є потреба у наших пасажирах і почти. Ось бачите, тут у нас є 39-30, але через Квібек-Сіті дуже багато у мене ходить пасажирських потягів. Ось, наприклад, місто Портленд, де у мене взагалі дуже багато потягів проїхає. У мене тут просто узлова, скажімо так, станція. До речі, ось тут, бачите, є закінчення. Ось тут буде, до речі, теж йти гілка на Олбані. Одна буде йти з Бостона, а друга буде йти з Портленда. Ось так. У мене взагалі тут, бачите, дуже багато потягів пасажирських приїхає. І завжди у мене тут загружена платформа, тобто як пасажирами, так і почтою, так і грузом, який треба забирати. Тут груз взагалі завжди повний, в принципі. Тому що місто зростає і є великий попит. Ось бачите, поїзд повний поїхав. До речі, він загружений.
ось пасажирами, почту і м'ясом. Чому м'ясом? Тому що це поїзд якраз таки ось цей автоматичний, тобто він змішаний. Що дадуть, то поїзд і повезе до Монреаля. Але в Монреалі у мене також є потяг, і це просто грузовий. Ось бачите, можна подивитися, це у нас просто грузовий. Я тут не клав окремий поки що пасажирський. До речі, можна буде його покласти, ось цей потяг переробити на пасажирський. Ну, давайте так і зробимо, на прикладі. Нажимаємо і робимо йому скорий. Ось бачите, скорий. Підтвердити. Все. І тепер в слідуючий раз він не буде брати вже грузи. І буде швидше їхати. Ну, одним словом, ось так. Тобто, не треба налягати в першому десятиріччі на саме на доставку різних ось таких грузів, а більше налягайте на прокладання доріг. Чим далі ви їх прокладете, тим ліпше. Бо коли я проклав коротенькі дорожки, ось, наприклад, у мене на початку було Шікутімі-Монреаль і Шікутімі-Бангор, і все, то я якось ще йшов зі свою суперницю на рівних на початку гри, можете подивитися. А потім, коли я більше почав пильніше придивлятися до потягів, як вони возять, які товари пропадають, які товари не пропадають, якими товарами користуються громадяни, якими не користуються, які можна перевозити, на які гроші заробляти. Я, коротше, втратив пильність за суперницею, і вона мене обійшла в 3-4 рази. Ну, тепер уже, в принципі, в 3, навіть трошки менше, але трошки раніше вона мене обійшла була майже в 6 разів. Але потім я почав різко розбудовуватися, тому що я бачив, що вона атакує ці міста, тобто вона більше прокладає сюди доріг. І я вирішив, ось бачите, на прикладі будував станції, ось. Навіть просто проклав станцію і одну колію просто для того, щоб якомога більше і далі зробити лінію. А вже потім її почав трошки розбудовувати більше, і потім пішов в цю сторону, і бачите, у мене компанія зросла дуже швидко, до речі. Лише недавно було всього лише 70, а вже в 124, бачите. Ось так. Тобто не налягайте на доставку різної сировини, найбільше налягайте на доставку пасажирів, а також продукції, яка є вже в місті. Але якщо у вас на початку гри появиться такий момент, що якесь місто у вас зростає більше, хоч я в цьому мало впевнений, то тоді можете, в принципі, якщо ви бачите, що товара не вистачає для вивозу в друге місто, то можете, звичайно, вже поставляти сюди сировину, щоб товару було більше. А так, як показує мій опит, на початку самої гри не обов'язково підключати прям всі підприємства до вашого міста, які є. Ви дивіться по суті. Так, підприємства я теж поки що не викупаю, тому що це дуже дорого мені коштує. І не хочу викуповувати м'ясо, постійно м'ясо. Все ж таки хочеться щось друге. Ось, наприклад, як я поклав місто Бангор підросло, я поклав ось тут, бачите, дерево. До речі, ось дерево я не возю сюди, в Бангор. Дерево я не возю, бачите, але дерево тут є. Ви скажете, що його ніхто не забирає. Ні, забирає. Забирає моя мебельна фабрика, яка знаходиться ось тут, бачите, 9,9. Тобто все нормально. Для того, щоб дужче фабрика, верніше, більше фабрика випускала меблі, нам просто її треба покращити. А поки що я це робити не буду, це коштує все одно грошей. І якось не хочеться зараз цим займатися. Найміста ще трошки підростуть, а потім будемо бачити. Тобто тут треба йти послідовно, пілувати не треба. Так, і до речі, ще один показник, який я хотів показати, але перепригнув. Це у нас показник висот.
Показник висот вам допоможе побудувати дороги, як умога, скажімо так, танші. Тому що у мене був такий випадок, коли я ось тут прокладав дорогу. Ось бачите, як я проклав по низині. Тобто не напряму, а ось так, таким чином, бачите. Тобто не прямо. Ось тут я міг прокласти прямо, тому що тут не було таких великих висот, бачите, тут узбережжя і тут було набагато проще. Але я взагалі не користувався ось цю карту, картами висот, а ось коли почав прокладати ось цю дорогу, я спочатку проклав, бачите, у мене тут був поворот, я з цієї сторони почав прокладати. Прокладав її ось сюди, і мені вийшло дуже, ну просто дуже дорого. Не знаю чому. Так, тут дорога, звичайно, ну вона тут була коротша, а ось тут дорога трошки довша. Але коли я її проклав, вона мені коштувала трошки дешевше, я вам скажу. А оця дорога так взагалі. Коли я зробив напряму, ось сюди, через оцей перевал, там у мене появився тунель, а тут появився міст, і дуже дорого мені вийшло. А от сюди, коли я проклав, вийшло майже в 3 рази дешевше. Тому, коли прокладаєте на початку гри, коли у вас мало фінансів, ви прокладаєте дороги, користуйтеся ось цією картою висот. Тому що, наприклад, давайте я вам так скажу, що участок дороги звідси, ось від цього повороту, і, напевно, ось доці мені коштував майже 500 тисяч, тому що тут величезні тунелі. Звісно, коли ви прокладаєте ось такий другий путь під Лукнего, то він набагато дешевший, в разів, напевно, 5-4, це точно. Але перший шлях, який ви прокладаєте, він дуже дорогий. Ну, в принципі, це так воно і є, але це скорочує шлях нам із Портленда до Монреаля. Тобто є прямий потяг, тому він, якщо ми заходимо у показник загрузки потягів, бачите, ці потяги тут ніколи не їздять порожніми. Тобто вони завжди загружені або наполовину, або повні. Тому, як починаєте грати в гру, перед тим, як прокладати перші свої залізні дороги, включаєте оцей показник висот. По ним набагато легше, дешевше і краще будувати. Ось бачите, я йшов по низам, і у мене тут все було добре. Оцю дорогу я побудував дуже швидко, зразу вам скажу, оцю дорогу до Норфолка я побудував дуже швидко, тому що я йшов тільки по низах. Коли я почав будувати із Бостона ось сюди, на Нью-Йорк з цієї сторони, то у мене виходило дорожче, ніж я її побудував ось так. Ну, в общем, одним словом, ось такі рекомендації, це лично від себе я даю. Хто мене дивиться, ставте лайки. Ось так я завершую своє перше десятиліття. Уже в слідучому десятилітті ми будемо дивитися, як у нас далі буде розвиватися ситуація, тому що в першому відео проходження, яке я знімав, коли ознайомився з грою, то взагалі нічого не поняв. Вона трошки інакше грається, ніж перша частина. Тут, як мені здається, більш таке прискіпливе ставлення до всього. Тому тут не вийде грати швидко, швидко, швидко заробляти гроші. Вони тут просто швидко не заробляються. Вони заробляються тут поступово. І цю поступовість треба, ну скажімо так, її треба дотримуватися, бо гра від вас цього вимагає. Ось так. І бачите, у мене навіть із-за того, що я зробив ось такі потяги дуже довгі, у мене навіть, в принципі, і нема ось таких потягів, які б ось як ось цей завершує свій останній рейс без грузу. Чому? Тому що, як я й казав, місто Бостон дуже маленьке, 18 тисяч. Воно майже нічого не споживає і нічого не випускає з нього, нічого такого не експортує. Тому я думаю взагалі, що цей потяг я видалю, тому що він мені не потрібен.
А ось з другої сторони потяг все ж таки возить у Портленд м'ясо, тому що Портленд місто велике. Так, ось маємо 40 тисяч населення. Тому то туди м'ясо і поставляється. Ось коли у нас Бостон підросте, і у мене вже буде готова лінія поставки. Ось так. Добре, дякую за підписку, дякую за підтримку. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. І зустрінемося вже в слідуючому відео. Я думаю, що постараюся його зняти трошки швидше. Це відео у мене вийшло з великою затримкою, я був дуже зайнятий. І відео вийшло дуже довгим, ще треба зробити монтаж. Але я думаю, що в слідуче відео, в слідуче десятиліття, я думаю, що все ж таки трошки я більше вже знімлю і скорше випущу. Ну що ж, дякую за перегляд, до побачення.